Ночью в том переходе силами тетушек и милиции были вытеснены люди из подземного перехода. Это предприниматели, чьи там находятся ларьки. Они были оттуда вытеснены нагло с применением дымовой шашки и силой тетушек. Я находился в этот момент возле ларька, покупал себе воду. Когда пошел отзвон, что там все началось, мы подбежали, попытались прорваться в переход. Другие предприниматели, которые не находились в переходе. Но там уже было ряд тетушек, которые заблокировал вход в переход. В балаклавах, то есть опознавательных знаков на них никаких не было. И милиция стояла, которая не реагировала на этих. Как бы мы попытались туда пройти, нас не пустили. Была штрафханына, драка, скажем так. У нас не получилось туда прорваться. В результате там побили женщину. В этот момент, пока тетушки стояли, держали, заблокировали переход, и милиция как бы не реагировала на это, вызывали много милиции, в этот момент произошел демонтаж и кража этих киосков. Когда закончился демонтаж, тетушки исчезли, зашли туда, там ни киосков, ни товара, ничего не обнаружили. Позабирали там деякі вещи, позабирали людей, порозбивали, порозламували, тетушки залетіли ночью, розогнали ночью. Забрали ларьки ночью, да, товарищи. Людей побили, у меня хозяйка, руки синие все. Ну, конечно. Товар забрали, никому ничего не сказали. Влада фактично знищує малий бізнес незаконним шляхом, навіть навіть рахує, що бандитським шляхом. Тобто річний демонтаж, який зараз практикує влада, це фактично напад невідомих людей в балаклавах на майно підприємців. Це майно розкрадається, ламається, фактично паралізує роботу малого бізнесу. І за це ніхто не несе відповідальність. Чому люди сюди вийшли? Тому що іншого шляху захистити свої права в людей немає. Міліція, якщо ви бачите, стоїть в стороні, вона сьогодні вночі стояла в стороні. Людей били, людей грабували, міліція стояла, дивилася, нічого не робила. Тобто міліція фактично не реагує, суди в нас практично переповнені, також не реагують. Один вихід людям – вийти сюди, зібратися разом. В зв'язку з тим, що ця ситуація протягується по всьому Києву, не тільки тут, не тільки в цьому конкретному випадку, але відносно і кофеїн, відносно і малих архітектурних форм. Мабуть, треба їх все-таки вбирати, я думаю, кіоски. Ну, по-перше, вони, більшість кіосків, вони встановлені неправомірно. Вони стоять нелегально. За ними стоять люди, які їх кришують, які отримують гроші. Це бізнес. Якби це все було легально, якби кошти йшли в державний бюджет, це було б нормально. Вчительні документи, у людей є, то чому їх немає?